Всім привіт, народ! Є такий чудовий вислів: дурному як жениться, то й дня мало. Зараз покажу. Ще трішечки осталося дофарбувати і пішов дощ. Сонце, небо в принципі адекватне, просто така погода. Коротше, я завтра протру, дофарбую, зараз трошки підсохну, закочу. В общем-то, станочок готовий. Завтра чіпляємо проводочку та будемо перевіряти. Якось так. Так, до речі, люди, на наступний станочок. Це в нас на Чернівці, якщо не помиляюсь. Готовий комплект. Такий комплектик на матрицю, на прижимку. Всі пустоти готові. Тому трошки буде легше стартувати вже. Якось так. Отже, на сьогодні все. Значить, завтра буде відео з перевіркою. Всім бажаю успіхів. Всім пока. Що я там казав? Всім бажаю успіхів. Всім пока. Всім до завтра.